Що можуть робити корейці і українці в центральній міській бібліотеці? Виявляється, не тільки читати, а й щорічно відзначати так званий китайський Новий рік. Цього разу першим днем Нового року за місячним календарем стало 8 лютого. Однак зібратися всім разом святкувальники змогли тільки 13-го. Чому місячний Новий рік стає все більш популярним серед українців, дізнавалась Анастасія Фесюра. Новий рік за східним календарем святкують не лише в Китаї, а й в Південній Кореї. У країні ранковою свіжості місячний Новий рік носить назву Солаль. Це три дні вихідних, коли місто порожніє, бо кожен поспішає до батьківської оселі. Кількість родичів іноді вражаюча, бо святкують усі чотирма, а то й п'ятьма сім'ями. Вот это 20 человек, представьте, там готові на три дня. Это тоді больші діла, поэтому женщины, тети, и они готовят блюда, наши корейские традиционные блюда. А мужчины то тоже играют корейские игры традиционные. Вот, это проводится как семейный праздник Солар. Головна традиція Солалю – церемонія поклоніння предкам. Вважається, що саме в цей день раз на рік душі померлих приходять провідати своїх живих рідних. Для покійних готують їжу і поклони, просять таким чином певного захисту протягом наступного року. Поклони старшим від молодших – щось на кшталт наших віршів на стільчику біля ялинки. За них дітлахи отримують гроші. Младші показують своє уваження к старшим, приносять їм традиційні поклони, і старші дають їм за це якби деньги. То есть такая традиционный момент. Я считаю, что нам стоит это перенять, потому что у них намного теснее взаимоотношения в плане уважения к старшим. То есть это то, чего нам не хватает в некотором плане, думаю. Українці, які останнім часом потрапили під вплив Заходу і сприйняли його тенденцію святкувати поза домом, у друзів або в нічних клубах відчувають втрату чогось важливого. Тому по-домашньому теплий сімейний Солаль нагадує, яким має бути справжній початок Нового року. Останні роки как бы, у нас стало прийнято, що Новий рік відмічається більше з друзями, як-то романтично. Ну, я думаю, что это больше семейный действительно праздник, поэтому этому нам у корейцев следовало бы поучиться. Друзі корейської громади щороку приїжджають до бібліотеки, аби розділити це свято з азіатськими друзями. Вони слухають лекції, вбираються в традиційний одяг, разом танцюють, грають, готують і смакують корейські страви. Это для меня такой же праздник, как и наш Новый год, поскольку очень давно увлекаюсь азиатской культурой, поэтому празднуємо его тоже традиционно. То есть сегодня будет лекция на тему корейского Нового года, и все могут. Ті, хто не знає, всі можуть знати те, що їм хочеться. Корейці, які народилися і виросли в Україні, визнають. Через глобалізацію та урбанізацію багато традицій забуваються. Здебільшого їх старанно дотримуються лише бабусі та дідусі, які живуть у глибинці. Тому, каже, дуже важливо розповідати про звичаї не лише гостям, а й своїм, особливо молодому поколінню. Да, з кожним поколінням наші діти забувають від тих традицій. К примеру, навіть я не знаю тих традицій, які знають мої батьки, а батьки – батьки. Я так думаю, со временем это вымрет. Вот поэтому наше общество для этого создано, чтобы напоминать их о культурном наследии и их прошлом. Анастасия Фесюра, Олександр Височин, новини 9 каналу.